Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Юлей Хрещення Київської Русі не став політично гострим таким, як був 5 років тому. За підсумками святкування більше говорять про відвідини Володимиром Путіним конференції українського вибору, аніж про його участь у офіційних заходах. Про політичні підсумки минулих вихідних говоритимемо з керівником фракції «Батьківщина», міністром закордонних справ України в 2007 році Арсенієм Яценюком. Добрий день. Вітаю, доброго дня. Я не дарма згадала серед всіх ваших колишніх посад саме посаду міністра закордонних справ, тому що з дипломатичної точки зору, як оцінювати такий, не знаю, крок Володимира Путіна стосовно його відвідин цієї конференції «Український вибір», яка не анонсувалася. Ви коли розпочинали передачу, ви сказали про те, що ювілей Хрещення Русі не став політично гострим. Ну, дозволю собі з вами не погодитись. Ваше право. Навпаки, вважаю, що це Хрещення Русі мало виключно політичний підтекст. Не мало нічого спільного з християнськими цінностями і з дійсно відзначенням приходу християнства в першу чергу на територію, де зараз є Україна, і в тому числі і фактично певна європізація і шлях до того, щоб Росія також стала християнською державою, а мав тільки політичну мету. Значить, яку політичну мету переслідував російський президент Володимир Путін? Ну, в першу чергу, це приїхати на територію України як людина, яка домінує на пострадянських територіях. Він приїхав не один, він привіз ще з собою свого клерика, ким є російський предстоятель їхньої російської православної церкви. І мета була одна – показати те, що це ті території, які ми контролюємо до сьогоднішнього дня. Ну, з цієї точки зору, мені здається, що йому це не дуже досить вдалося. Також з вами не погоджуся, тому що я знаю реакцію різних, скажімо так, наших партнерів. І ця реакція була з одного боку здивування, з іншого боку навіть певне напруження. Чому? З чим пов'язана така велика російська делегація? Чому йдуть такі масовані заходи саме напередодні фактично підписання угоди між Україною і Європейським Союзом? І чи не є це ще одним кроком до того, щоб тиснути на Україну щодо підписання вже не меморандуму про асоційоване якесь там членство в Митному Союзі, а фактично щодо першого кроку до повноцінного членства в Митному Союзі? Тому це було перше завдання. Показати, що ми Україну контролюємо як територію, показати, що ми Україну контролюємо також як країну, яка знаходиться у сфері наших, в тому числі, релігійних інтересів через Російську Православну Церкву. Як це вдалося, ми зараз про це подискутуємо. Далі було друге завдання. Друге завдання – це поїхати до Севастополя, до українського міста, яке вони чомусь називають городом руської слави, і також показати те, що ми, окрім питань релігії, окрім питань економіки, контролюємо військові питання. Тут знаходиться їхній російський флот. І російський президент приїхав до свого війська також продемонструвати військову міць і військову присутність на теренах України. Тому це було три в одному, фактично. Політичний, релігійний і військовий аспект. Що з цього всього вийшло? Ну, вийшло те, що вийшло, але які висновки треба зробити? Думаю, що перший висновок – це те, що українсько-російські відносини стали набагато гірші, ніж вони були навіть при попередньому президенті. Так, вони обнімаються, так вони цілуються, так вони їздять в одному автомобілі. Але мало говорять при цьому. І, але при цьому, мало того, що вони мало говорять, при цьому, при всьому іде підковерна політична війна. В першу чергу України, яка себе повинна захищати, і Росії, яка хоче домінувати на цих територіях. Тобто це йде наступ, російський наступ на Україну. Чи може так далі продовжуватись? Не може. І в першу чергу росіяни повинні усвідомити, що той шлях, який вони обрали, не приведе їх нікуди. Я впевнений в тому, що в Україні ніколи не буде російського президента чи проросійського президента. А якщо він тільки реально з'явиться, то він недовго всидить в своєму кріслі. І нашим російським партнерам треба на кінець-то зрозуміти про те, що вибір вже зроблений.
Він зроблений, до речі, давно. І вчора на... Ви хотіли згадати князя Володимира. Ви намагалися вчора на Володимирській гірці під час після молебену сказати про те, що президент Володимир Путін хотів перегорнути те, що зробив князь Володимир. Це правда. Але йому це не вдалося, і йому це не вдасться. Що може вдатись? Може вдатись те, якщо вони на кінець-то зрозуміють, що це не їхні території. Це не їхній народ. Це не їхні контрольовані держави. Але якраз на тій конференції, про яку я згадала, конференції українського вибору, під такою назвою, з православ'ям пов'язаною, говорив якраз дуже великий екскурс такий в історію зробив Володимир Путін. Вони, до речі... З чим це пов'язано? Вони, до речі, цікаво, вони також цікаво використовують історичний аспект. Чомусь історію вони пишуть під себе. Так, до речі, він сам і виступав тоді, коли зробив заяву, що Росія перемогла, Радянський Союз переміг би у Другій світовій війні без України. Я йому тоді передав радянські енциклопедії, ще видання 70-80-х років, де було чітко написано про те, що без України ніякої перемоги у Другій світовій Великій Вітчизняній війні не було би. Тому це ще в них одна велика помилка, ну не можна переписувати історію під себе. Не буває правди під себе. Тому, повертаючись до питання от все-таки українсько-російських стосунків, що треба кожному усвідомити? І в першу чергу тим, які більші, я маю на увазі росіянам, їм треба усвідомити, що старий формат, пострадянський формат, який вони запроваджують зараз, він не життєздатний і не приведе нікуди, як тільки до погіршення стосунків і до загострення конфлікту. Це перше. Друге. Їм потрібно усвідомити, що Україна є європейською державою. Вона зробила свій вибір не тільки завдяки князю Володимиру, а в тому числі і завдяки сьогоднішнім українцям, більша половина яких хочуть йти до Європейського Союзу. Третє. Наші стосунки з Росією треба будувати на новій формі, де Україна є частиною Європейського Союзу і де Росія є одним з найбільших партнерів. Схоже на те, що так і намагаються будувати. У всякому разі ці заяви президента Януковича про те, що під час урочистої академії в п'ятницю, про те, що через церкви закордонним нашим сусідам не вдасться нав'язувати нам свої думки. Заяви одна справа, а дії зовсім інша справа. Ну, можливо, за заявами будуть і дії. Тому треба дійти до дій, і такими діями повинно бути підписання угоди між Україною і Європейським Союзом, яке повинно відбутися 22 листопада. І такими діями повинен бути новий порядок денний між Україною і Росією. Абсолютно новий. Стосовно порядку денного і того, що ви так і не відповіли на запитання, от, що відвідав цю конференцію. Знаєте, що я умисно не відповів на це запитання. Тому що я не знаю, що це за конференція. Це було місце для того, щоб російський президент висловив свою позицію по своєму баченню роля і місця України в большій російській історії. Коли таке відбувається в дипломатичних відносинах, тому що фактично преса не знала про те, що це буде, от, очевидно, не були повідомлені про це і в протоколі. От, як це називається в дипломатичних колах? Не можна дивитися на це, як на якийсь там дипломатичний прокол. Ні. Це була спланована, абсолютно зрозуміла, спланована акція. І це є частиною того, про що я вам вже сказав. Стосунки між Україною і Росією набагато погіршились у порівнянні навіть стосунками між Україною і Росією при колишньому президенті. Тобто не дипломат Віктор Балога сказав, що це... жирна крапка у відносинах між Україною і Росією. Та ні, ну звичайно, що це ніяка не жирна крапка. Це ще одна спроба показати свою статусність, показати своє відношення, не тільки геополітичне, але в тому числі і особисте. Але особисте. Добре, я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні про політичні підсумки візиту президента Російської Федерації Володимира Путіна в Україну, а також святкування ювілею хрещення Київської Русі. Радіо «Свобода» можна не лише почути, його можна прочитати і побачити. Відео та фоторепортажі щодня на сайті «Свободи» radiosvoboda.org. 490-29-05, код Києва 044. Ви можете ставити свої запитання Арсенію Яценюку, лідеру фракції «Батьківщина».
До речі, хочу вам запропонувати послухати пряму мову Володимира Путіна на цій конференції українського вибору стосовно того, як, окрім історичного екскурсу, Володимир Путін розповідає про те, як буде добре українцям в Митному Союзі. Сьогодні йде дуже напряжена конкурентна боротьба. Сьогодні триває напружена конкурентна боротьба на світових ринках. Лише об'єднуючи зусилля, ми можемо бути конкурентоздатними і виграти в цій жорсткій боротьбі. Ми поважатимемо будь-який вибір українського народу і української держави. Але є факти, які говорять самі за себе. У нас в першому кварталі цього року товарообіг з Україною впав на 18%, а позаторік у країнах Митного Союзу він виріс на 34%, торік ще на 11%, і в першому кварталі цього року у нас зростання склало 2 або 3%, попри спад у світовій економіці. Несмотря на спад в мировій економіці. Ваш коментар. Ну, хотілося б, по-перше, щоб не було маніпулювання цифрами, і якщо б у нас було більше часу, я би вам просто пояснив, в чому пов'язаний спад товарообороту між Україною і Росією. Тут одна тільки причина. Ми стали менше закупати російського газу і менше платити доларів, які знаходяться у власності України, на користь російського «Газпрому». Тому це плюс, а не мінус. А тепер є друга об'єктивна реальність. А чому ж президент Путін не розповів про те, що за його вказівки заборонені поставки української продукції до Російської Федерації? Чому президент Росії не каже про те, що ми як Україна, і тоді я був міністром економіки і міністром закордонних справ, хотіли, щоб Росія стала членом світової торгівельної організації з тією метою, щоб ми мали однакові правила гри, з тією метою, щоб ми мали вільну торгівлю, з цією метою, щоб ми навпаки заробляли разом, а не втрачали разом. І не дивлячись на це, вони порушують правила ВТО, вони забороняють Україні продавати свою продукцію на території Росії, і після цього вони кажуть, що у нас впав товарообіг. Свіжа інформація сьогоднішня. Сьогодні вони заборонили поставки української кондитерської продукції на територію Росії. Щоправда, Рошен ще не отримував цього рішення, але вже розмови про це є. Тому це таке примушення до миру і примушення до вступу до Митного Союзу. Тут нічого нового. Я ще раз можу повторити, що нашим російським партнерам треба позбутись пострадянської політики. Треба позбутися радянських підходів в стосунках з незалежною Україною. Сподіваємося, що нас там почують. Маємо запитання від радіослухачів. Алло! Вітаємо вас! Доброго дня! Мене звуть пані Оксана, я пенсіонерка, мешкаю в Києві. Пане Яценюк, скажіть, будь ласка, тут перейшли такі чутки серед пенсіонерів, що пенсію частково будуть видавати векселями. Таке можливо взагалі? Що нам тоді робити? Це, очевидно, реакція на закон, який був ухвалений, підписаний президентом минулого тижня. Коли була публічна зустріч між українською опозицією і українським президентом, це було вперше за останні 3 роки, я Віктору Януковичу дуже чітко сказав своє бачення розвитку економічної ситуації в Україні. І вважаю, що його уряд, і він персонально, особисто відповідальний за те, що буде відбуватися в найближчі часи. Той закон про так звані векселі, які вони прийняли, це виключно накопичення боргів, а не вирішення економічних проблем. В пенсійному фонді жахливий дефіцит. І підвищення пенсійного віку, яке було проведено 2 роки тому, не дало жодних позитивних результатів. Як не було коштів в пенсійному фонді на те, щоб платити пенсію виключно за рахунок прямих і безпосередніх доходів пенсійного фонду, так їх і зараз немає. Як фінансував дефіцит пенсійного фонду державний бюджет, так і він фінансує. Як пенсія була на рівні мінімальної для більше ніж 10 мільйонів українців, так і вона сьогодні залишилася. Тому розвиток економічної ситуації повинен заставити уряд зробити жорсткі, але правильні економічні реформи, які протягом останніх 3 років президентства Віктора Януковича не робились, починаючи з зменшення витрат державного бюджету і закінчуючи реальною боротьбою з корупцією і детінізацією української економіки, для того, щоб пенсії векселями не платили. Маємо ще запитання. Говоріть, будь ласка. Алло. Вітаємо вас. Добрий день. Добрий день. Ну, очевидно, ви. Моє шанування Арсенію Яценюку. Алло. Говоріть, будь ласка. Підписуюсь під кожним вашим словом. Я телевізор не дивлюся, але по радіо слухала, як нагло себе вів. І по-диктаторськи Кирило. І мені б дуже хотілося, щоб ви, пане Яценюк, стали президентом і втерли носа оцій шайці.
Дякую, я так зрозуміла, запитання немає, але тут я зачитаю кілька запитань з мережі Фейсбук. Вони трошки протилежні. От Наталія пише, коли припинять базікати, будуть справу робити. Опозиція беззуба і ніжна через те, що лідери багаті люди, їм є що втрачати. Чи не вважаєте ви, що з цією владою треба поводитися жорсткіше, пише Марія Тиха. Як відповісте? Опозиція... Чи треба бути більш жорстким? От питання все-таки повинні бути про щось, правда? Добре, хай буде про щось. Опозиція така, яка ця опозиція є. Ми робимо те, на що ми отримали мандат від народу України. За нас проголосували мільйони українців. Ми заблокували парламент для того, щоб добитися персонального голосування в Верховній Раді України. Ми цього добились? Так, ми цього добились. Ми вийшли на вулиці і почали акцію «Вставай, Україна». Це найбільш масові акції з часів Помаранчевої революції. Чому, запитують, не було акції «Повстань Україну» у Сімферополі? Тому що ми їх ще не всіх встигли провести. І опозиція об'єдналася в рамках трьох опозиційних політичних сил. Опозиція не дає можливості прийняти ті закони, які легко приймалися ще в минулому скликанні. Чи опозиція зробила все? Та ні, звичайно, що не все. Тільки всі забули про те, що опозиція, знаєте, чому називається опозицією? Що в неї немає більшості голосів. А якщо в неї немає більшості голосів, то вона фактично силовими методами зупиняє свавілля партії регіонів. І чи треба краще працювати? Звичайно, треба. Але при цьому, при всьому, ми робимо те, що ми сьогодні здатні зробити. Опозиція переможе тоді і змінить країну тоді, коли в неї буде влада. Влада в опозиції повинна бути у 2015 році. Тоді ми партію регіонів відправимо в опозицію, хай вони продемонструють, які вони ефективні. А українська опозиція візьме програму дій і програму змін для України і буде робити те, що ми обіцяли. Запитання, чому залишили на призволяще учасників Врадівського маршу? Ну також, от, ну... В чому повинна бути об'єктивність і правда? От в чому є найбільша біда? Да? Так, тому що... бачить, розумієте, це запитання не від мене. Дозвольте. Це запитання від людей. Я, так. Я спробую відповісти. Тоді, коли розпочались врадіївські події, туди виїхали всі депутати. Ми викликали, особисто я викликав до парламенту міністра внутрішніх справ. Ми розпочали реальне кримінальне розслідування по відношенню до міліціонерів. Далі люди вирішили йти до Києва, і це їхнє право, і ми шануємо їхнє право. І більше того, депутати від опозиції приєдналися до цієї ходи. Ми їх зустріли в місті Києві, ми провели разом мітинг біля Міністерства внутрішніх справ. Далі вони сказали, ми хочемо самі проводити цю акцію, мають повне право. При цьому ми не даємо юридичну допомогу тим, кому необхідно. Тобто, якщо скажуть, що треба іти далі. Ваша участь в наданні юридичної допомоги? Наша участь була в тому, що політично і юридично українська опозиція підняла питання щодо порушення всіх кримінальних справ по відношенню до тих людей, а точніше це не люди, які вчинили злочини. Друге, наша участь – це політична відповідальність міністра внутрішніх справ. Третє, наша участь – це ми відправили, я особисто дав вказівку, і прохання нашим народним депутатам, які проїхали по всій Миколаївській області, позустрічалися з начальниками міліції і районних прокуратур з вимогою підняти всі нерозслідувані кримінальні справи. Це ж не тільки одна Врадіївка. Вся Україна сьогодні перетворилась у Врадіївку. Третє. Депутати від опозиційних сил йшли разом з Врадіївською ходою і дійшли до Києва. Четверте. В Києві опозиція їх зустріла. П'яте. Ми провели разом спільні мітинги біля Міністерства внутрішніх справ. Ну і шосте, якщо люди приймають рішення, що вони хочуть зараз проводити свою акцію самостійно, вони мають на це право. Почнеться політичний сезон, я думаю, що і в рамках акції «Вставай, Україна» ми далі будемо продовжувати боротьбу за права людей. В рамках не політичного сезону, а в рамках оцього літа, рівно за тиждень, чергова річниця, друга вже перебування Юлії Тимошенко за ґратами. Що для опозиції от, це перебування Тимошенко за ґратами і чи є сподівання на те, що їй буде відпущено на лікування? У першу чергу, не що для опозиції, а що для країни. Для країни ув'язнення Юлії Тимошенко – це один з найбільших бар'єрів на шляху
до підписання угоди між Україною і Європейським Союзом. Спроби Віктора Януковича протягом 2 років ізолювати Юлію Тимошенко як політичного лідера йому не вдалися. Вона є одним з основних учасників політичного процесу. І більше того, подальші спроби утримувати її в тюрмі також ні до чого не приведуть, тому що я впевнений в тому, що ми переможемо як українська опозиція на президентських виборах. І наше об'єднання «Батьківщини» і «Фронту змін» – це 100% гарантія того, що Юлія Тимошенко буде одним з ключових гравців в українській політиці. Чи є у вас впевненість, що вона буде відпущена на лікування? У мене є впевненість, що Юлія Тимошенко не просто буде одним з ключових гравців в українській політиці, а що Юлія Тимошенко буде на свободі. Тепер виникає питання тільки коли. Коли? Це може бути в найкоротші терміни, якщо Віктор Янукович прийме політичне рішення і дасть можливість Юлії Тимошенко отримати медичну допомогу в Німеччині. І певен, що це як одна з основних умов підписання угоди між Україною і Європейським Союзом повинно бути виконано. Тому це самий короткий шлях. Чи може бути це в період цього політичного затишшя? Не так часу багато залишилося. Фактично, в вересні місяці український уряд і український президент повинні продемонструвати політичну волю до підписання угоди. А для того, щоб продемонструвати таку політичну волю, то треба надати можливість через десятки юридичних інструментів, щоб Юлія Тимошенко отримала медичну допомогу в Німеччині. Ви згадали про об'єднання «Фронту змін» та «Батьківщини», і разом з тим ЗМІ пишуть про те, що не так багато членів «Фронту змін» вступили до лав «Батьківщини». З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що об'єднання пройшло декілька тижнів тому. Як швидко це буде проходити? Звичайно, що процес, навіть заяву написати і передати її, це також займає певний час. Тому я певен, що ми завершимо процес на низу протягом декількох місяців. Тут іде дуже активна робота, надзвичайно активна робота, тому що це об'єднання, це ж не просто юридичне злиття. В першу чергу, це об'єднання, це створення найпотужнішого механізму, найпотужнішої політичної сили, яка зможе перемогти на президентських виборах 2015 року. Тому процес об'єднання йде в кожному районі, в кожному селі, в кожній області. Вибори у Києві блокували опозиціонери засідання Київради. Київська міська держадміністрація каже про те, що необхідно проводити засідання Київради, зважаючи на те, що не виплати і затримки бюджету. Як ви будете чинити далі? Бо може бути проведено засідання Київради, як ви знаєте, через рішення профспілок і так далі. По Київраді все дуже просто і зрозуміло. Засідання Київради треба проводити. Негайно. Тільки нового складу Київради, а не та, яка вже 6-й рік сидить. Тож поки треба вибрати. Це перше. Обрати. Друге, в принципі, з такої точки зору можна і не проводити засідання Київради, тому що ця рада нелегітимна. Просто секретар може підписати якесь рішення, чи вони там можуть зібратися, як зібралися їхні колеги з партії регіонів на Банковій, в Підворотній, проводили засідання Верховної Ради України. Рішення по Києву – це системне рішення. А саме, не можна у киян відбирати право вибору з-за того, що Віктор Янукович і партія регіонів знають, що вони програють мерські вибори. Тому є декілька завдань, які повинен виконати персонально президент і його партія. Перше – в парламенті проголосувати постанову про проведення виборів мера міста Києва та Київської міської ради. Друге, забезпечити фінансування з державного бюджету проведення виборів. Третє, провести вибори. І четверте. Зараз влітку це фактично неможливо, оскільки не погоджуються на позачергову сесію, та й, очевидно, депутати не з'їдуться, а Київраду намагатимуться провести все-таки влітку. Я не бачу, щоб вони щось намагалися провести влітку. Будуть проводити Київраду влітку, будемо реагувати по ситуації. Ми вже один раз відреагували. Їм треба не Київраду проводити. А їм треба саморозпуститися і відверто сказати киянам, що ми не будемо зловживати владу і захоплювати владу. Ми підемо на вибори, ми їх виграємо чи ми їх програємо, і кияни повинні отримати нового мера і нову Київську міську раду. 7 чи 8 числа буде суд ваш стосовно Андрія Клюєва. От, як очікуєте, що буде далі? Суд відмовив повністю в всіх моїх клопотаннях, які би дали можливість встановити істину. Починаючи з того, де перебувала ця особа, і закінчуючи показами свідків, які знають про те, що він має відношення. Одним реченням. В країні немає справедливих судів, але будуть. О, добре. Коли будуть, це добре. Це була програма «Ваша свобода», гостем якої був Арсеній Яценюк, провела програму Інна Кузнецова. На все добре.
Дякую.